Новорічні свята на порозі. Комунальники «Шостки» почали монтувати головну ялинку міста. На металевому каркасі закріпили більше півсотні живих дерев. Верхівку оздобили мультимедійною зіркою, зробленою під індивідуальне замовлення спеціально для шосткинців. Ця прикраса з Западної Європи привезена, штучна, вона має індивідуальний комп'ютер там, запрограмована, таких прикрас от кузі нема. Вона мультимедійна. Тобі, що в ній запрограмоване світомузикальне супроводження, от, яке на таймері, і вона різними кольорами світи, мігає, значить, підключена під нашу програму, яка зроблена на йолці. Цьогоріч на головній ялинці «Шостки» побільшало прикрас. З'явились нові іграшки у вигляді дзвіночків та гірлянди. Ялинка оздоблена стробоскопами, які дозволяють вогням миттєво загорятись, та мультимедійними шарами. По висоті 24 метри у нас ялинка, сама висока в області, і є така родзинка, вона у нас вращається. Тобто всі стаціонарні, навіть в Києві, от був на прошлій неділі, вона стаціонарна, а у нас вращається ялинка. Шосткинці впевнені, їх ялинка найкраща в регіоні і дарує відчуття свята. У нас каже, от красива ялочка, молодець, Мир. Старається. Скажіть, будь ласка, ви коли приходите на ялинку, що відчуваєте? Радость, весілля, новогодні праздники, з дітьми взагалі дуже добре. Настрій піднімається коли? Звісно, звісно піднімається, вже відчуваю, що новогоднє, це саме. Так що, красива ялинка, йду я і смотрю. У нас завжди гарна ялинка, завжди гарно прибирали, прикрашали. Наша все одно саме красиве. Тривають роботи із облаштування святкової локації навколо ялинки. Вже встановлені кіоски для проведення ярмарку. Тут розмістять і новорічні фотозони. Там буде будиночка, буде зроблена арку протяженістю 21 метр. Вона буде П-образної конструкції із металевих, значить, елементів, із труби 50×50, і на ній буде змонтовано освітлення і гірлянди. Крім того, появиться ще вона і буде як і торговий ряд, і як фотозона. От. І появиться ще одна фотозона, значить, тематика космос. Нова, ми її вже привезли. Зараз будемо підключати, крім шарика, який тут був. Офіційне відкриття святкової локації заплановане на 16 грудня. Тоді ж 24-метрова хвойна красуня засяє десятками різнокольорових ліхтарів. Олена Бакун, Володимир Користін, «Шостки», спеціально для АТВ.